В'ячеслав Вікторович Володін, голова Держдуми РФІ. Менш слов, менш срок. Який закоханий до нестями у Путіна. І нефть, і газ можуть падати в ціні. Наше преимущество – Путін, і ми його повинні захистити. Спасибо. І якщо б не Путін, не було б сьогоднішньої Росії. Де Юре Володін. По своєму статусу він четвертий чоловік в країні. І отримав він його прямісінько з рук бункерного. Вячеслав Вікторович, він знає, що таке парламентська робота? Ще пак! Если бы, знаете, был такой чемпионат по обожанию Путина, то Володин бы каждый год занимал там все призовые места. За Вячеслава Вікторовича парламент Запоребрика відзначився кількома рекордами. Например, 22 депутата Госдумы за 5 лет вообще ни разу не выступили на заседаниях. А трое представителей «Единой России» не произнесли в Думе ни слова за 14 лет. А найголовніше, за Володіна Держдума обнулила Путлера. Путін вернув Крим Росії і вернув нам нашу рибу. Тому що її 68 лет їли англічани, безсовісні. Крім того, цьому звіздуну вдалося підвищити пенсійний вік для глибинного народу. Щоправда, встановити камери в сортирах РФ-ного парламенту у цього спікера не вийшло. Ви о чому подумали, Владимир Владимирович? Видите? Бортка. Ой, я не могу. Подумал не о том. Игорь Юрьевич, снимите своє предложение. Та найсмішніше те, що... Спікер Государственної Думи, господин Володін, він гей. Але за дорученням Путіна він все зробив для того, щоб прийняли скандальний закон про так звану заборону пропаганди ЛГБТ. І це якась теж ізощрена тактика влади, іздівательська. Тобто, по суті, скритого гея поставити куратором, руководителем прийняття вот этого нового репресивного законопроекту. Між тим, на самій ерефії... Существует культ личности Володина. И бункерный поки не ревнує. Хорошо, что в этом мире есть единая Россия. Она система образования не оставляет без внимания. А Володину спасибо за проект. Благодарим. Это Володин и за Лукас, чтоб отыскался лучший наш класс. Хоча у Володина, крім дуповылизывания, еще одна характерна риса. Володин всегда идет по головам и по трупам, и особенно он любит это делать в отношении тех, кто ему прежде помогал. Наприклад, він зрадив свого благодійника Суркова. Он предатель по своей сути. Если бы ему представилась такая возможность, он бы сдал и предал Путина молниеносно. Але сьогодні він немов мантру повторює. А после Путина будет Путин. Вячеслав Володин, звіздун Запоребрика.